Дивіться, яка в мене є штука! Уявіть собі, це шматок прадавньої друкованої плати! Але цінність його для нас тільки в тому, що з одного боку він покритий металічною міддю. Сьогодні з ось цим трафаретом із цього шматка текстолітової плати за допомогою сульфату міді-2 і хлориду натрію ми створимо чергове маленьке диво. Спочатку зробимо розчин, змішавши реактиви. Ця зелена краса містить комплексну сполуку тетрахлоркупрат 2 натрію. І саме він творитиме нам дива. Помістимо текстолітову пластину з наклеєним трафаретом у чашку Петрі і знежиримо незахищені поверхні етиловим спиртом. Тепер залімо все розчином і поспостерігаємо. Частки міді купром 0 на пластині не мають ані надлишку, ані нестачі електронів. А ось часточкам міді купром 2+, у розчині, саме не вистачає 2 електронів. Мідь із пластини вступає в реакцію з міддю розчину, віддаючи їй 1 електрон. Так вони переходять у третю форму – купром 1+, яка вже не пристає до покриття пластини і повністю переходить у розчин. За задумом, незахищені трафаретом ділянки пластини мають втратити мідне покриття. Зараз перевіримо. Так, ну у рукавичках я цей трафарет не зможу відліпити. Батьки, допоможіть, ну будь ласка. Ну, зараз буде казка. Це неймовірно, але здається, у нас вийшло. Зараз от повідліпляю ці непереможні наліпки і роздивлюся, як годиться. Ну, неможливо так. Мам, допоможи його відчистити остаточно. Ось він мій, мідний метелик. У нас усе вийшло. Раджу повторити цей дослід. По-перше, матимете оригінальний сувенір, а по-друге, відмінну оцінку. Бажаю успіхів у дослідженнях!